Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії з 10-ї ранку починають реєстрацію абітурієнтів на тестування. При вході вимірюють температуру та перевіряють документи, сертифікат про складання ЗНО, паспорт та запрошення. В холі розвішані списки абітурієнтів з номерами аудиторій. Біля кожної аудиторії – номер парти, за якою має сидіти абітурієнт. Відповідальна за пункт тестування Інна Шоробура розповідає про обладнання приміщень до тестування. На сьогодні 15 аудиторій по 15 дітей, тобто це 225 дітей на сьогодні готові прийти на пункт ЗНО. Дитина, яка має температуру 36,6, вона має право проходити, поки у нас все нормально, ми запустили, діти проходять. Хочу сказати, що у нас є засоби. Перед тим, як ми запустили дітей, всі аудиторії провітрені, промиті. В аудиторії, де пишуть тестування, виділене спеціальне місце, на якому абітурієнти можуть залишити особисті речі, розповідає інструктор Роман Сікора. Два інструктори знаходяться в аудиторії протягом часу, виділеного на написання. Я маю проконтролювати, якщо учень хоче вийти в туалет, я маю проконтролювати, щоб його бланк був повернутий зворотньою стороною на парті. Тобто бланк відповіді має бути повернутий відповідьми донизу. І старший інструктор має відмітити час виходу і час повернення. Додає, під час тестування буде оголошено технічну перерву, під час якої буде перевірка з металошукачем. Там має бути поліцейський, має бути представник центру оцінювання якості освіти і має бути директор пункту оцінювання якості освіти. Вони заходять, роблять відмітки у сертифікатах учнів і перевіряють їх на електронні засоби або електронні носії. Говорить, якщо в абітурієнта будуть зафіксовані електронні носії, його вилучать з пункту тестування, а його результати будуть анульовані. Вікторія складає ЗНО з хімії, говорить, планує вступати в медичний вуз. Свої сили я гарно оцінюю, так як я дуже довго і багато років готувалася з цього предмету, репетитори, шкільна програма, то я впевнена у собі, але є хвилювання, є. Тестові зошити зберігаються в сейфі, який працівник поліції відкриває перед тестуванням. Беремо від українського центру пакет і несемо там, де у нас інструктора. Дивимося, чи нема ушкоджено всі бомби на місцях. Методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук говорить, на складання ЗНО з хімії відведено 2,5 години. Абітурієнти, які з поважних причин не з'явились на пункт тестування, можуть розраховувати на додаткову сесію. А якщо це хвороба, якщо це лихо у родині, якщо це дитина доїжджала із віддаленого куточка Хмельниччини і щось сталося із транспортом, береться довідка. За словами Ірини Ковальчук, з наступного тижня абітурієнти складатимуть ЗНО з іноземних мов. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.